Це наша річка. Валерій живе за півсотні метрів від річки. Якщо раніше це було привілеєм, то тепер стало небезпекою. Принаймні для домашньої птиці. Ні качок, ні гусей на річку не пускають. Ніхто нічого не випускає і, навірно, цього року побачимо і купатися не буде. Запаскудили річку. Сильно запаскудили. Річка Хомора у селищі Першотравенськ завжди була украсою і центральним місцем відпочинку місцевого населення. Тепер до Плеса страшно наближатися через нестерпний сморід. Люди навіть скаржаться на погане самопочуття. Це є і токсичні такі пари, які ми чуємо на собі. Це ми погано буває дихаємо, голова болить. Місцеві кажуть, річка мертва. Усе живе, що у ній було, загинуло. Іван, який рибалив тут з дитинства, востаннє бачив рибу торік, і то дохлою. Рибна річка була. Прошлий рік такі суми. Лежали там за старим мостом, лежали, ну, подохла риба, плавала така, що капець. Жаби, ну, квакали там все. А це прошлий рік навіть не одної лягушки не побачив тут. Озброївшись палицею, селищний голова показує, на що перетворилася водойма за останні 2 роки. І це у центрі населеного пункту. Слизька тягуча речовина, якою встелене дно, може бути клеєм та фекаліями. І чиновник навіть знає, звідки це у воді. Є оця невизначена клеєва суміш, яка змішана з фекальними відходами. Це прогнозовано, все йде з Хмельниччини. Те, що в нас є задокументовано, те, що ми бачили, це зливалося непосередньо з Понінківської паперової бумажної фабрики і самої Понінки. Відстійники не працювали, все скидалося напряму. Трохи вище за течією картина ще страшніша. Тут клеєподібне намулення подекуди сягає більше метра. Бачите, ціла куча, де є до дна, де є метр. Хлопці ходили, знімали. Місцева активістка демонструє воду, набрану з річки. Та, що чорна, у самому селищі, сива у місці скиду. Що це клей і фекалії, тому що запаху цієї води, якщо відкриють цю банку, в кімнаті бути, знаходитись буде просто неможливо. Що буде влітку, коли підвищиться температура, люди навіть бояться уявити. Я навіть собі представити не можу, що тут буде, коли буде 30 градусів жари і коли воно це все ще підніметься. Хворіти будуть, якісь заразні якісь ці інфекції тут же ж воно по-любому буде. А це вже Хмельниччина, селище Понінка. Тут і розташована та сама паперова фабрика, що засмічує річку. Охоронець повідомляє, що коментарів керівництва поки не буде. Виключіть, будь ласка, відеокамери, шановні. Значить, дивіться, керівництва на даний час немає на місці. Селищний голова Понінки зізнається, на фабрику не пускають і його. Те, що і підприємство, і саме селище скидають у річку відходи виробництва та неочищені каналізаційні стоки, чиновник не заперечує. Каже, очисні споруди тут не працюють вже з 1,5 десятка років, але є план робіт з реконструкції споруд. Технічна документація у стадії розробки. Необхідні понад 100 тисяч гривень за кошторисом проситимуть у держави. Очисні споруди працюватимуть одні – фабричні. За договором, каналізаційні стоки туди скидатиме і саме селище. Все повинно мати початок і кінець. Спершу робляться проекти, потім робиться експертиза, потім передаються нам сюди. І будемо пробувати через Мінрегіонбуд, щоб держава фінансувала нам. Влада Першотравенська вже звернулася у всі можливі інстанції, які могли б зупинити екологічну катастрофу, що може перерости у загальноукраїнську. Адже річка впадає у Случ, притоку Прип'яті, що у свою чергу несе води у Дніпро. Дійшла до такого ступеня, що вже або вирішувати зараз, або завтра вже буде пізно. Ще треба було вчора це робити. Аби визначити масштаби катастрофи, на місце виїхали обласні екологи. Вони набирають воду для аналізу у 5 точках по руслу. Та навіть без лабораторних досліджень спеціалісти бачать – ситуація критична. Вже ясно, що якщо 4, буде тут гнієння повністю, нічого, і буде гинути риба, і раки, і все, що навіть рослинність рости не буде, тобто кисень вже потрібен для росту. Дослідити воду повністю екологи не можуть через обмежені можливості обласної лабораторії, але заяви до правоохоронців вже надіслали. Тина страшна, тут збитки, скажімо, заподіяні державі можуть складати мільйони, можуть десятки мільйонів гривень бути за забруднення даного басейну.
Чиновник сподівається на відкриття кримінального провадження і відшкодування збитків. Однак навіть це не тішить місцевих мешканців. І питання в тому, що має бути завтра, а не через роки. Саме страшне, що буде завтра, як вберегти 4-тисячне місто, наше селище, як вберегти від надзвичайної ситуації. Люди сподіваються на увагу на найвищому столичному рівні і допомогу, зокрема грошима, аби почистити русло і відновити екологічну систему.